Якось занадто агресивно навіть для себе розпочали другу половину червня захватницькі війська. Ну, на те воно і агресори, щоб так себе поводити, я говорю принаймні про Одеську область та й про всю Україну взагалі. Ви ж пам'ятаєте, як на вихідні гучно було вночі, вранці, а в понеділок вже, на жаль, прилітало. На жаль, є жертви, поранені. Ракетний терор з боку країни-агресора, з боку Російської Федерації триває, нічого не змінюється. Вони гатять по Україні, зокрема по Одещині, тому що можуть. А більше, точніше, менше щастить Миколаївській області. Ну, більше це такий яскравий приклад того, як хаотично ворог обстрілює територію нашої країни. Це така безвиграшна лотерея. Вийшов, я маю на увазі мешканців Миколаєва та Миколаївської області, вийшов, пішов за хлібом чи за водою і не повернувся. Артилерія з Херсону, ми це все знаємо, це все відчуваємо. Більше 100 днів війни, вони, звичайно, дуже виснажливі. Не тільки для тих, хто на нулі, це величезна вдяка нашим захисникам, нашим воїнам. Але ми тут, в відносному спокої, так, повітряні тривоги, так, перелітає, так, страшно. Але є психологічна втома, і ми не знаємо, що з цим робити. Ми починаємо інформаційно воювати навіть не з країною-агресором, а тут, в цій площині, в інформаційній площині починаємо шукати ворогів. Ну, це звичайна така традиція, звичайна поведінка наших співгромадян, на жаль. Я рекомендую з цього приводу подивитись фільм одного з адекватних, нечисленних адекватних журналістів Москві, Андрія Лошака, який він зняв, «Розрив зв'язку» він називається. Журналіст досліджував 7 пар людей, родичів. Це батьки, діти, це чоловік, дружина, брат, сестра. Як вони по-різному дивляться на війну. Ми знаємо, що в Москві і взагалі в інших, так би мовити, регіонах Російської Федерації є маленький відсоток людей, які не влякаються висловлювати свою позицію, їм за це прилітає, вони все одно не лякаються. Так ось, подивіться, як вони спілкуються зі своїми родичами, які цілком і повністю виправдовують те жахіття, що 4 місяці творить на нашій землі Путін і його далеко не молода команда. Як вони його не тільки виправдовують, як вони кажуть, що ну, вони розмовляють язиком всіх цих пропагандистів, всіх політиків. У людей вже немає власної думки. Їх мозок – це мозок там, Соловйова, Попова, Кісільова, Сімонян та інших негідників, яким також місце на лаві підсудних разом з тими, хто безпосередньо розв'язував цю війну. Я не співчуваю громадянам Росії, які ось мають таких родичів, їм просто треба це пережити або не пережити. Але я не хочу, щоб щось подібне утворювалось при значно менших привідах для спору у нас, в Одесі чи в Україні. Дуже багато зараз таких точиться розмов, а чи слухати того експерта, чи ні. А якщо ти слухаєш, то ти неправильний патріот. А якщо ти там вважаєш, що зараз не потрібно обговорювати там пам'ятники вулиці, ти правильний, ти знов неправильний. Я не говорю, що щось на часі, щось не на часі. Але потрібно розуміти, що є речі зараз більш важливіші, ніж всі ці гуманітарні, телевізійні і інші питання. Можливо, ви якось нудно від життя, що відбувається. Я не розумію деяких наших співгромадян, які все ж таки розпочинають ці чвари, свари і тому подібне. Не потрібно зараз робити. Якщо є надлишкова енергія, якось в інший бік її, будь ласка, є різні способи. Допомагайте волонтерам, допомога потрібна, тому що
Гроші, ну, закінчуються, сили закінчуються. А ви, якщо знаходите сили сперечатися, розводити ці срачі, трохи в інший бік прямуйте свою енергію. Вона у вас є, я бачу. Допомагайте армії, допомагайте військовим, робіть свою роботу, допомагайте українській економіці. Не міністрам, не депутатам, яких ви є причини, ви їх, можливо, там не любите, але щоб країна якось жила, якось працювала, наша країна не отримує дуже багато від цієї війни, дуже багато логістичних ланцюгів і розгромлено. Економіка дуже важко відновлюється, якщо відновлюється в цей військовий час, який триває. Ось сюди краще спрямовувати свою енергію. Займайтесь чим, чим ви вмієте. Я ж певний, що ви вмієте не тільки розводити інтернет-дискусії, коефіцієнт корисної дії цих дискусій порівнює нулю. Обов'язково повернеться мир з нашою перемогою. Обов'язково ці спори займуть місце, тому що без них я не можу уявити Україну, але Україну мирну, Україну, якій немає бойових дій, в яких немає російських мародерів та воєнних преступників. Подумайте про це в вільний час, вільний від інтернет-дискусій, виснажливих, ваш дорогоцінний час.